Кінець комуністичним пам'яткам на Львівщині. В області офіційно завершився процес декомунізації. За понад рік у регіоні знесли 312 радянських меморіалів, постаментів чи написів. Спершу їх налічували близько 200. Однак під час виїздів у громади члени робочої групи виявляли їх все більше. Лідерами серед наявності комуністичних конструкцій виявилися Львівська та Червоноградська громади. Я більш ніж переконаний, що це не тільки наше завдання, це наша домашня заготовка, це наш обов'язок виконати те, що не було зроблено на початку 90-х років, після відновлення незалежності. Наше переконання – це ідеологічне підґрунтя, яке точно є чуже для нас, воно вихваляло чи возвеличувало тих героїв, які не є нашими. За словами Андрія Годика, не всі голови територіальних громад підтримали ініціативу декомунізації. Люди перешкоджали роботі посадовців та боролися за збереження радянщини у їхній місцевості. Така поведінка деяких українців дуже засмучує військовослужбовців, які з 2014 року протистоять політиці російського диктатора. За їхніми словами, коли вони йшли воювати, то чекали підтримки від громадян. Однак не всі вчиняли так. Значна частина населення просто скидає з себе відповідальність, озброюється фразою «хлопці повернуться з війни і наведуть порядок», розвертається собі додому, йде дивитися російські фільми, російські серіали, слухати російську музику про якісь там совкові пам'ятники, забувши і поготів. Зносили пам'ятники з допомогою підприємців, які виділяли кошти та техніку для ліквідації пам'яток. З обласного бюджету, по-перше, не було закладено жодних коштів, а по-друге, і не було виділено жодної гривні на демонтажі. На території громад є багато підприємств, фермерів, які готові надати свою техніку безкоштовно. Так це, в принципі, і відбувалося. За словами активістів, деякі мешканці намагаються приховати радянські пам'ятки. Тому Львівська ОВА закликає повідомляти про виявлення нових комуністичних споруд на території регіону для їхньої якнайшвидшої ліквідації. Каріна Нечитайло, Богдан Павлечко, телеканал НТА.